Тюремний шантаж. Політв'язню Едему Бекірову пропонують зміну запобіжного заходу в обмін на визнання вини. Про це телеканалу АТР повідомила його дружина Гульнара Бекірова. А їй розповів адвокат чоловіка Іслям Веліляєв. Каже, слідчі неодноразово пропонували випустити важкохворого в'язня з СІЗО під домашній арешт, якщо він визнає надумані звинувачення проти нього. Я ж розумію, вони ж давлять на нього. Ти ж от сидиш здесь 4 стіни, а підписуєш і ти виходиш. Понимаєте, вони давлять. То я 100% знаю, що мій чоловік, він вийде з честю, з гордістю, він гідна людина. Він помре, але не вийде, але не зробить нічого проти батьківщини, проти України, проти честі, проти родини, нічого не зробить. Це я впевнена. Важкохворий Едем Бекіров перебуває за ґратами вже майже півроку. Його окупаційні силовики затримали торік у грудні на в'їзді в анексований Крим. Він їхав до матері. Бекірову закидають організацію схованки з боєприпасами на території окупованого Криму. Чоловік – інвалід першої групи, в нього хронічна вада серця, цукровий діабет та ампутована нога. Належної медичної допомоги в слідчому ізоляторі йому не надають. Стан в'язня вкрай важкий.